Вітаю, друзі! Це буде дуже складний, важкий ефір, але про це треба говорити. Якщо мовчати, ситуацію не виправити. А вона про те, що ницість нашої влади не знає меж, і про те, що у цих рукодупів, шоуменів всюди головна мета – заробити і попіаритись. От про це зараз і розкажу. 29 січня Верховний суд України ухвалив рішення про незаконність зміни цільового призначення землі Мархалівського лісу, на якому розташоване Національне військове меморіальне кладовище. А отже, всі роботи мають бути припинені і поховання теж. Це повинно було взагалі не відбутися. Про те, що так станеться, попереджали всі експерти. Про те, що так станеться, попереджали всі профільні експерти, які зналися на цьому питанні. І так, Верховний суд підтвердив незаконність передачі Мархалівського лісу під військовий меморіальний цвинтар. Більше того скажу, я робив про це ефір. Робив ефір з юристами і місцевою громадою. Про це розповідали окремі військові. Про це все казали. Але наша влада хоче іншого. Їй потрібен був піар, а ще повинні були заробити ті, хто вклався в цю історію. Більше того, це підсанкційні особи. Але про це трохи згодом. І вже сьогодні влада вирішила захищатися. Як? Цинічно і зухвало кинувши на захист своїх інтересів авторитет військових. Порушували закон без військових. Гроші дерибанили без військових. А для захисту себе вирішили військових все ж таки використати. Цинізм вищого гатунку, яку використовує Офіс Президента. З самого початку було зрозуміло, що будівництво військового меморіального кладовища відбудеться не лише з порушенням закону та залученням підрядників, пов'язаних з підсанкційним бізнесменом Вадимом Єрмолаєвим та інших осіб з сумнівною репутацією, а й використовується як одна із схем по збагаченню окремих осіб. Про це писали журналісти та політики, про це казали самі військові, але влада, для якої двушечка на Москву в пріоритеті, ігнорувала все це. І цей проект особливо цікавив Єрмака і смотрячого за проектом Віктора Байдачного, якого для цього призначили першим заступником міністра у справах ветеранів. Дуже хочеться, до речі, почути з цього приводу міністра у справах ветеранів саму пані Наталю Калмикову. Бо я дуже хотів би знати, що вона думає з цього приводу. Її попереджали, що так і буде. Її з самого початку попереджали, і влада повинна була почути, що так буде, але ні, хотіли продавити, порушити закони. В мене тільки одне запитання: якщо вони все роблять через дупу, чому всі дивуємось, що навіть зараз ця ситуація стала такою? Так, влада, знаючи, що порушувала закон, порушувала його. Влада знала, що підключає тих людей, до речі, фактично і зроблено, це було під Єрмолаєва, знала, що це ганебно, але ж з ними комфортно. Більше того, нагадаю, що Сергій Ваганян в мене в ефірі розповідав, що Єрмолаєв заплатив за те, щоб на нього санкції не накладали, Наумову і Баканову. Заплатив $5 мільйонів. Але це ще не все. З'ясувалося трохи пізніше, про це мені повідомили бізнесмени з Дніпра. Єрмолаєв платив тричі, і потім йому дали можливість відтермінувати накладання санкцій, а потім, коли змінилось керівництво і був призначений на позицію очільника СБУ Василь Малюк, санкції були накладені. Так от, дуже хочеться почути про все це від пані Калмикової, яка була проінформована, від куратора і смотрячого за проектом Віктора Байдачного, хочеться його почути. І дуже хочеться дізнатися, вони будуть ігнорувати рішення суда, бо в Україні існує карна відповідальність за невиконання судових рішень. І хто буде відповідати за сотні мільйонів витрачених бюджетних грошей? Хто буде відповідати за ганебну ситуацію, що тепер треба перепоховати тих, кого там заховали? До речі, попереджали, що так буде. І нагадаю, що меморіальне кладовище повністю підпорядковано самому Міністерству по справах ветеранів. Тож, були в темі і в долі, чи тільки в темі? Дуже хочеться дізнатися. З Міністерства оборони мені зателефонували і сказали, що все знали, все розуміли і попереджали, що так і станеться. Але коли сам Єрмак штовхав проект, а найпотужніший шоумен всіх часів і народів хотів його відкрити, і це таки сталося, ніхто зупинити цю вакханалію беззаконня не зміг. Тепер ми бачимо, що відбувається. І тепер
влада перейшла на новий рівень. Бачачи, що сталося, вони почали підключати військових, публічних і непублічних. Від Мадяра до командування сил ДШВ, від одних бригад до інших, від публічних осіб. А знаєте чому? Ну тому що нема що сказати. Порушили закон, знаючи це, навмисно порушили. А зараз треба виправляти, і найстрашніше для них треба буде шукати відповідального. Той, хто повинен відповідати згідно закону, він повинен сісти. Сісти, бо це навмисний злочин. Справа у тому, що влада зараз хоче тиснути на суд, але перегляду рішення не буде. Хочуть зараз, щоб було, ну, скажімо так, рішення нове, згідно революційної доцільності. Незважаючи на те, що є судове рішення, хочуть іншого. Хочуть, щоб скасували, але такого бути не може. А ще хочуть залякати суддю, який розібрався в цій справі і попри всі нюанси прийняв рішення. А нюанси – це якраз розуміння того, що будуть тиснути, що в цьому не зацікавлений Єрмак, який досі впливає на всі процеси, і багато що ще. Справа у тому, що сьогодні, ми знаємо вже, прийшла рознарядка з Офісу Президента до всіх людей, які мають відношення до Офісу, або на яких можуть впливати з військових, для того, щоб негайно надати підтримку меморіальному кладовищу і щоб воно залишилось саме там. Але є судове рішення. Хочуть не виконувати судове рішення. Що ще будуть не виконувати? Ми або правова держава, яка повинна виконувати такі рішення. І ще, це дуже важливо, карати тих, хто навмисно скоїв злочин. Бо будувати там кладовище було злочином. І про це знав і Байдачний, і Єрмак, і Єрмолаєв. Але будували, бо їм це було потрібно. А сотні мільйонів бюджетних грошей треба буде повернути в бюджет тим, хто їх використав. Знаєте, мені взагалі дуже не подобається те, що відбувається. Більше цікаво, коли командування десантних військ ніяк не відреагувало на двушечку на Москву, на скандал з Бакановим, на все інше. Але, до речі, в виконанні друзів президента, але от так відреагувала зараз на це, як вона може це пояснити? І тут дуже влучно пролунали слова, що, на жаль, це, до речі, заяви самих десантників, що, на жаль, не всі посадові особи та близькі друзі президента пам'ятають, що у нас в країні війна. Так, схоже, що не всі. І схоже, що хтось хоче виправдати злочин, який скоїла влада. До речі, подібно бажано почути і по справі Баканова, але командування десантних військ про це нічого не писало, мабуть, рознарядки не було. Те, що влада цинічно кидає на захист своїх інтересів авторитетних військових, які боронять Україну, мене не дивує. Ця влада піде на все, щоб захистити своє вигадане право безкарно порушувати закон. Мене дивує, що окремі військові погоджуються на це, попри те, що розуміють ганебні ситуації. Але це теж вибір. І ще одне. Війна закінчиться, ця влада зміниться і піде геть, а відповідальність за скоєні злочини, і це теж треба не забувати, знайде своїх адресатів. Більше того, хочу нагадати, що пропагандонна Вова Петрова з Ісландії, улюбленця Банкової і Єрмака, переховували від мобілізації саме на цьому кладовищі, надав йому фіктивне місце роботи і нефіктивне бронювання. І от, дивлячись на все це, розумієш, що влада піде, а от ті, хто підтримав владу, залишаться в історії. І, мабуть, не найкращим чином. Не буду звертатися до влади, не марати військових подібним, тому що це не буде мати результату. Влада буде використовувати їх як просто розмінну монету. Більше того, важливо, щоб військові самі робили вибір і пам'ятали, що це не лише спроба тиснути на суд, а й підтримка порушення закону України владою. І от це точно ганебно. І там є багато чого. Там є окреме питання до екологічних і гідрогеологічних факторів, які можуть обернутися згодом небажаними наслідками для самого кладовища, і це потребує проведення ще одної незалежної експертизи, щоб вже ніхто не мав сумніву. В цьому процесі дуже велика кількість проблемних питань. І без їхнього вирішення або відповіді на ці питання складно буде рухатись далі. Верховний суд сказав своє слово. Остаточно. Рішення остаточне оскарженню не підлягає. Хочуть це виконувати чи ні, це окрема історія, є закон. Настав час перезавантажити взагалі процес
національного військового меморіального кладовища, визнати помилки і всім разом створити дійсно гідне місце вшанування наших загиблих героїв. Ну, наприклад, у Львові ж змогли побудувати. І в Києві зараз будують цей меморіал без порушень, і все нормально. Просто там не пилять гроші, а там хтось захотів збагатитися. Героїв, які заплатили за нашу країну найвищу ціну, ми повинні вшановувати і ховати там, де немає ані порушень закону, ані болота, в якому їх ховають, роблячи вигляд, що все окей. Взагалі, заручниками полеглих зробили тоді, коли були перші порушення законів і невиконання перших судових рішень. До речі, це знали всі. А тепер так зручно прикривати усі порушення шаною, повагою, красивими словами. Цинічно і кощунственно робить це влада і вимагає такого ж робити від військових. Це цинізм. Але цей цинізм мене не дивує. Як не дивує те, що і далі йде двушечка на Москву. Тобто Верховний суд розібрався, при тому не взяв гріх на свою совість, рішення остаточне, але можу сказати тільки одне. Те, як ця влада використала загиблих героїв, і так, як влада використовує зараз живих військових, говорить тільки про одне. Вони підуть на все. Це для того, щоб отримати прибуток і бенефіти, що вони зараз і роблять. А ви робіть висновки. Це важливо. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку і коментар. Поширте це відео, це дуже важливо. Інші теж повинні знати. Напишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу. І напишіть взагалі, як ви бачите розвиток подій. А головне, не забувайте підтримувати наших військових. Не забувайте підтримати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.